Доброго вечора. В ефірі програма «Час». У студії працює Каріна Риган. І сьогодні наші журналісти розкажуть про наступне. Платіжки за газ, зміни в оплаті, валютні коливання, думка фахівців, утилізація батарейок, для чого це потрібно робити, Кубок Богданської долини, спортивне свято. 20 січня бойовики 10 разів порушили режим припинення вогню. Внаслідок ворожих обстрілів один боєць об'єднаних сил загинув, ще один зазнав поранень. Противник обстріляв наші позиції із заборонених мінськими домовленостями 120-мм мінометів, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Станом на початок 2020 року закарпатці заборгували за спожитий газ 1 мільярд 620 тисяч гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року ця цифра є на 13% меншою. Однак сума заборгованості закарпатців, що користуються газом, все одно залишається занадто великою. Найбільше за використаний газ боргують мешканці міст Ужгород, Мукачево, Виноградів та Виноградівського району, повідомляють у «Закарпатгаззбут». Середня заборгованість одного споживача – від 3500 гривень до 4700 гривень. Упродовж 2019 року майже 16,5 тисяч клієнтів «Закарпатгаззбуту» отримали попередження про припинення постачання газу через борги, які на 23% більше, ніж у 2018 році. Газопостачання було припинено 3747 споживачам Закарпатської області, і це на 40% більше, ніж у 2018 році. Загальна заборгованість споживачів, відключених від газопостачання, становить майже 42 мільйони гривень, повідомляє прес-служба «Закарпатгаззбут». Квитанцію за газ із 1 січня 2020 року розділять. Із нового року українці платитимуть окремо за продаж і розподіл блакитного палива. Такі кроки – вимога часу та європейської спільноти, адже саме відокремлення плати за доставку газу значно спрощує вибір постачальника-продавця газу. Так пояснюють працівники «Закарпатгазу». Цей процес розпочався у 2010 році, коли Верховна Рада прийняла Закон України про засади функціонування ринку природного газу. У квітні 2015 року був прийнятий Закон про ринок природного газу, який встановлює принцип вільного вибору постачальника. Нововведення стосувалося спочатку непобутових споживачів юридичних осіб. У 2020 році зміни торкнуться і населення. Які саме? Дізнаєтеся вже за мить. Дві замість однієї. З 2020 року українці платитимуть за блакитне паливо за двома квитанціями. Окремо за спожитий газ і за послугу із його доставки. У кінці 2019 року Національна комісія з питань регулювання енергетики та комунальних послуг затвердила постанову, згідно з якою в рахунках за газ не буде нарахувань за розподіл газу. Одна за газ як товар, яка оплачується на рахунок постачальника, в даному випадку на території Закарпатської області гарантованим постачальником є АТ «Закарпатгаззбут». Інша квитанція – це оплата послуг з розподілу природного газу, яка оплачується на рахунок АТ «Закарпатгаз». Прошу всіх споживачів звернути на це увагу і при оплаті, щоб не було помилок і зарахування коштів не на ті рахунки. Щомісячний платіж за доставку газу буде однаковим та незмінним, навіть взимку, коли споживання значно зростає, адже не залежить від ринкових коливань. Для оператора АТ «Закарпатгаз» Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановила тариф за доставку кубометру газу з 1 січня 2020 року на рівні гривні 25 копійок з ПДВ. Базисом для розрахунку даної ціни є так звана річна замовлена потужність, яка вираховується на основі фактично спожитого природного газу кожним дворогосподарством в період з 1 жовтня 2018 року до 30 вересня 2019 року. Цей період зветься газовим роком. Обсяг спожитий за цей період кожним конкретним споживачем множиться на тариф з розподілу та ділиться на 12, на 12 місяців. Ви отримуєте місячний платіж. Щомісячний платіж, який... Ціна ж самого газу може змінюватися щомісяця або щоквартально. Таке виокремлення тарифів дасть можливість споживачу зрозуміти, за що саме платить.
Даний тариф включає всі витрати АТ «Закарпатгаз» на надання послуги з розподілу. Що ж це таке? Щоб це поточні та аварійні ремонти газопроводів, це діяльність аварійно-диспетчерської служби, коли виїжджає до кожного споживача аварійна диспетчерська служба, бригада локалізує якусь аварійну ситуацію чи виток фактичного обліку природного газу, тобто коли до вас приходить контролер і знімає показники лічильника, обслуговування споживачів у центрах обслуговування клієнтів. Повірка лічильників у лабораторіях для населення, вона є безкоштовною і вона закладена в нашому тарифі. Споживачам, які щойно підключилися до мережі або за певними причинами були відключені, нарахують обсяги газу до оплати згідно вимог Кодексу газорозділених систем. Усі дані вже можна побачити в особистому кабінеті. Книжки залишаються для оплати спожитого природного газу на користь постачальника. Тобто книжка буде зручною для споживача, якщо він звик нею користуватися, для фіксації фактичних показників лічильника. Що стосується послуги з розподілу природного газу, в принципі немає необхідності вести таку книжку, оскільки цей платіж, він сталий, обсяг для оплати, він сталий. Якщо зручно і хотілося б споживачу мати книжку і розраховуватися книжкою, ми, звісно, забезпечимо споживачів цими книжками. Нагадаємо, за грудень 2019 року в останні прийдуть квитанції без розділення, де показані 4 складові вартості газу. Так, для закарпатців це 6 гривень 30 копійок за кубічний метр. З них 5 гривень 13 копійок йде на рахунок Нафтогазу за оптовий продаж постачальникам видобутого в Україні або імпортованого газу. 13 копійок отримає ТОВ «Закарпатгазбуд» як роздрібний постачальник газу зі спеціальними обов'язками. 19 копійок йдуть до АТ «Укртрансгаз» за транспортування газу магістральними газопроводами, а 85 копійок отримує АТ «Закарпатгаз» за послуги розподілу. Смертельне ДТП сталося 19 січня близько 20:00 на автошляху Київ-Чоп на Житомирщині. В Гуннацполіції Житомирської області розповідають, що водійка автомобіля Нісан Жук, 25-річна жителька міста Львова, рухаючись у напрямку міста Києва, виїхала на зустрічну смугу та скоїла зіткнення із вантажівкою Вольво під керуванням 30-річного жителя Закарпаття. Унаслідок ДТП дівчина загинула на місці події. Відомо, що водійкою Нісан Жук була власниця відомої у Львові клініки естетичної хірургії. Зазначимо, що Соломія Островська є подругою відомої телеведучої Ольги Фреймут. Про втрату своєї близької подруги Фреймут повідомила у соцмережі Facebook. 20 січня помер 20-річний Василь Шнайдер із Фанчикова. Про сумну новину повідомив благодійний фонд «Виноградів». Останні півроку свого життя юнак провів без свідомості після фатальної ДТП у Чехії. 13 липня 2019 року мікроавтобус із українськими заробітчанами зіткнувся на залізничному переїзді із рейковим автобусом. В аварії загинула молода жінка із Тячівщини, Василь отримав надважкі травми. Із 13 липня і до 11 вересня юнак перебував у госпіталі в Чеському Пльзень. Звідти його перевезли в реанімацію Виноградівської райлікарні, а у жовтні – в хоспісну палату, в якій він і помер учора. Травми, отримані у ДТП, не дали Василю прийти до тями і попрощатися з матір'ю, яка востаннє бачила сина при свідомості, коли він їхав у Чехію на заробітки. Минулої осені благодійний фонд «Виноградів» за зверненням рідних Василя проводив збір коштів на реабілітацію юнака. На трасі Київ-Чоп у Мукачівському районі за селом Ракошино трапилася аварія. Зіткнулися два автомобілі. Одна із автівок сильно пошкоджена. За словами очевидців, «Шкода Октавія» влетіла в газель, яка повертала в село Нове Давидково. У головному управлінні Національної поліції України Закарпатті розповіли, що отримали повідомлення про ДТП близько 9 години ранку. За попередньою інформацією, обійшлося без потерпілих. Обставини аварії встановлюються. Сьогодні вперше в цьому році Хустський міський голова Володимир Кащук провів особистий прийом громадян. Про питання, які порушували містяни, а також про важливість зустрічей тет-а-тет із громадськістю – далі у сюжеті. Дуже багато людей сьогодні до нас прийшло на прийом. На сьогоднішню годину, на 11 годину за київським часом, ми вже прийняли приблизно 75 чоловік. По заявам ми виділяємо до 1000 гривень одноразової допомоги. Якщо ситуація критична, то ми виділяємо до 3000 гривень, але це ми вже виділяємо на сесії міської ради. А по виконкому, який ми плануємо провести у п'ятницю,
Ми його плануємо провести. Це у нас буде 24 число. Всі заяви ми їх розглянемо, які сьогодні поступили, і буквально ми приймемо рішення по кожній людині. І на той тиждень ми профінансуємо, тобто до 1 лютого ми профінансуємо всі люди, які були сьогодні на прийомі, які просили ту чи іншу допомогу. Це якби перший блок питання. У нас було звернення колективне від мешканців мікрорайону, колишня вулиця Дзержинського, зараз Жайворонкова, це 40А і 40Б, ОСБ «Господар», де люди поставили питання, що ЖЕКів не доробив електропостачання у будинку, і в них на святкові дні була пожежа. Я зараз доручив це питання начальнику юридичному відділу і першому заступнику Івану Михайловичу розібратися це питання. Друге питання, ми прийняли позитивне рішення по передачі цьому ОСББ земельної ділянки, 1 гектар і 0,2, і плюс я дав доручення розробити проєкт на асфальтування території біля цього будинку і біля будинку 38А. Чому? Тому що там у нас один із самих великих садочків в місті Хусті, там у нас сама потужна велика третя школа, і дійсно там є проблема, яку ми в цьому році обов'язково вирішимо. І саме проблематичне питання, яке в нас зараз є у цьому мікрорайоні, це мусорні баки, які розміщені при в'їзді з правого боку. Ми зараз створили розпорядженням голови комісії і думаємо, як краще і де їх перемістити, щоб дуже неприглядний вигляд, багато мусору, багато ромів інколи бувають там і шукають в цих баках. Це створює дуже неприємну таку ситуацію. Слідуючий блок питань було небагато, їх було троє чоловік по земельним питанням, спірні питання по земельним межам із сусідами, виділення земельних ділянок під забудову окремим категоріям. Багато було на прийомі сьогодні у нас ромів, які теж хочуть, щоб виділити їм земельну ділянку під забудову, щоб вони цивілізовано мали освітлення, електрику, газ, і щоб жили як всі люди. Для цього в тому році ми виділили 40 ділянок іменно для ромів. В понеділок на планерці я запросив і закликав всіх своїх начальників відділів, заступників дуже серйозно вже взятися за робочі питання, які нам необхідно буде вирішувати у 2020 році. Понад 200 безробітних Мукачівщини залучать до громадських робіт. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Міська рада зазначає, що на ці роботи було передбачено 140 тисяч гривень. У Мукачівському центрі зайнятості кажуть, що окрім допомоги за безробіття, люди отримуватимуть додатковий заробіток. Це стане і можливістю зарекомендувати себе як хорошого працівника. Додамо, що на даний час у Мукачівському центрі зайнятості на обліку перебуває 472 безробітних. У центрі Мукачева згорів автомобіль. Пригода трапилася на центральній набережній по вулиці Івана Парканія. Наразі невідомо, чи автомобіль загорівся із технічних причин або це був підпал. На фотографіях видно, що автівка згоріла вщент і відновленню не підлягає. Як повідомили в управлінні ДСНС у Закарпатській області, виклик про пожежу надійшов вночі о 3-й годині. Пожежею знищений автомобіль «Шкода», а також від вогню постраждав і сусідній будинок, а саме вікна на першому поверсі у житловій квартирі. У поліції розглядають підпал як основну версію. Також автомобіль належить 50-річній жительці Мукачева, але користувався нею син, який займається підприємницькою діяльністю. Правоохоронці з'ясовують усі обставини випадку і розпочали детальну перевірку. На Виноградівщині врятували від знищення вогнем теплиці з городиною. Вночі 21 січня у селі Олешник на приватному домогосподарстві сталася пожежа у плівковій теплиці. У ході гасіння вогню рятувальникам вдалося відвернути загрозу його поширення на поряд розташовані дві плівкові теплиці, де господар вирощує ранню городину. О першій ночі пожежу на площі близько 8 квадратних метрів вдалося локалізувати і о 1:55 повністю ліквідувати. Вогнем знищено близько 3 кубометрів дров та пошкоджено твердопаливний котел. Причина займання та завдана матеріальна шкода встановлюється.
Дешевше продати, дорожче купити. Саме такі під час новорічно-різдвяних свят були ціни в Україні на іноземну валюту. Зараз ситуація більш-менш стабілізувалася. Якщо до нового року гривня трохи укріпилася і за $1 давали приблизно 23 гривні 5 копійок, то зараз його ціна зросла до 26 гривень 80 копійок. Тож, який курс гривні до долара хотіли б бачити закарпатці на табло обмінників та що кажуть із цього приводу фінансові експерти, дивіться далі. Біля обмінників зараз без черг. Курс валют після свят більш-менш стабілізувався, а от до нового року гривня розхиталась не на жарт. Ситуацію, коли за кілька днів долар подорожчав на 1 гривню, експерти пов'язували з тим, що Нацбанк викупив з міжбанківського валютного ринку рекордні 700 мільйонів доларів. Суттєве зменшення валюти призвело до її здорожчання в обмінниках. Та за словами фахівців, спрацював також психологічний фактор. Спрогнозувати, що з курсом буде далі, закарпатці не готові. Непредсказуємо, розумієте, то не можна. Це от то таке, як погода, прийшло і пішло. Мені кажуть, як є, так і буде. Не піднімесь. Більшість краян хотіли повернути долар по 8. Та головне, кажуть, не вартість долара, а купівельна спроможність громадян, яка зараз залишає бажати кращого. Мало би бути по 8. Так, як давно по 5. Хоч мої діти теж на заробітках, але все одно ціни піднімаються. Та туди з 6-го кий долар. Такий дешевий, я ціни от такі, високі, ні? Як для мене, я пенсіонерка, та не дуже. Мав би бути нижче, аби ціни на базар, які високі. Ціни високі, долар паде, гривня ціну немає. Словом, дисбаланс і між гривнею, і між доларом не розберіг. Щоб відповідно був і товар, знижувався на базарах, в магазинах і так далі. Різниця між вищими шарами. Населення, ну я кажу, ті, що мають хороший достаток і середня зарплата, середній рівень, і пенсіонери, які працювали все життя по 40-35 років стажу, мають і залишити їх на 2-3 тисячі. То що виберете, якщо 2-3 тисячі гривень, йдете, взяли там легенько в пакетики, вийшли з супермаркету за одну покупку. Навіть поїдьте за кордон, середня зарплата до 2 тисяч євро. Розумієте? А пенсія? А пенсія так само, починаючи від 700, ну як, там є діапазон, але в середньому 800 тисяч євро. Ми не говоримо за тих, хто вже мав вищі зарплати і відповідно і пенсія більша. Тим часом курс долара у 2020-му прогнозують на рівні 27 гривень. Принаймні, такий курс валют затвердила Верховна Рада у законі про державний бюджет України на 2020 рік. Ми маємо розуміти, я думаю, всі розуміють, що зміцнення нашої валюти буде тільки тоді, коли буде підніматися стан економіки нашої держави. Я думаю, що, як і було прогнозовано при прийнятті бюджету на 2020 рік державного бюджету, що курс буде коливатися від 26-27 до 28. Ну, думаю, до 28 не дотягне, але 27,5 це буде. Так, як було прогнозовано при прийнятті. Однак є серед закарпатців і оптимісти, які вірять в краще майбутнє для нашої країни. Мені здається, що коли трошки менше, воно якось краще, вселяє якусь надію, що може ця гривня на кінець-то і Україна встане з колін, і якось буде стабільніше. Мені здається, я вірю в Україну, я дуже люблю Україну. Британці шкодують, що образили Україну, але виправлятися не збираються. Лондон висловив жаль через образу, заподіяну появою українського тризуба в антитерористичному посібнику для британської поліції. Принаймні, таку заяву речника британського уряду оприлюднило посольство Великої Британії в Україні. Нагадаємо, дипломатичний скандал вибухнув після того, як минулого тижня британським правоохоронцям та медичним працівникам розіслали посібник із протидії екстремізму, в якому український герб розмістили у розділі «Знаки ультраправих» та у секції «Тату». Острів із ПЕТ-пляшок виявлений у селі Верхній Ремета Берегівського району. Місцеві мешканці повідомляють, що таких пластмасових островів на річці більше десятка. Ось і маємо екологічну проблему, яку створили собі самі. Сьогодні в Україні майже 96% усіх відходів, у тому числі пластик, відправляється на полігони, де роками продовжує жити у ґрунті. Матеріалом у мережі поділився ініціатор приймального пункту вторинної сировини у Берегові Віктор Бучинський. Ініціатор доброї справи у місті закликає людей сортувати сміття і думати про майбутнє своїх дітей.
Іноді маленькі, безневинні на перший погляд предмети можуть стати причиною великої біди. Йдеться про використані батарейки. У них міститься свинець, олово, магній, ртуть, нікель, цинк та кадмій. Всі ці токсичні елементи завдають непоправної шкоди як здоров'ю людини, так і навколишньому середовищу. Уникнути біди можна. Використану продукцію треба утилізовувати, однак в Україні цього не роблять. То куди дівати батарейки, дізнавалися наші журналісти. Одна така пальчикова батарейка забруднює 16 квадратних метрів землі. Якщо викидати їх на звичайні сміттєзвалища, будьте певні, що невдовзі свинець, літій, кадмій та ртуть з'являться в харчових продуктах на ваших столах. Одна така відпрацьована батарейка вбиває одного їжака та два дерева. В Україну їх щороку завозять понад 3 тисячі тонн. Страшна цифра, якщо врахувати, що лише 1% всіх батарейок в Україні потрапляють на переробку. В Україні взагалі немає заводів, які переробляють небезпечні відходи загалом, а не лише батарейки. Утилізація – справа збиткова, за неї потрібно платити. В Європі з цим простіше. Там на державному рівні діє система розширеної відповідальності виробника. Збір та переробку батарейок та будь-яких інших відходів за законом оплачують їхні виробники з доходів від продажів. А поки над втіленням аналогічної реформи в Україні лише працюють, з батарейками потрібно щось робити. Ініціативу в свої руки взяли небайдужі екоактивісти. Київська громадська організація запровадила проект «Коробочка». Його суть – компанія встановлює в себе в офісі коробочку для збору батарейок. Одна така розрахована на 10 кілограмів. Коробки можуть поставитися в будь-якому місці, де захоче там компанія собі зібрати кошти на коробочку, в офісі, в себе, в магазині і так далі, щоб кожен бажаючий міг принести та кинути туди свої використані батарейки, щоб надалі їх транспортували та утилізували в румунському заводі. В Мукачеві такі встановлені вже у 3 закладах. Крістіна – власниця магазину з екопродукцією. Цього тижня також долучилася до проекту «Коробочка». На просторах інтернету, можна так сказати, Ксенія предложила нам, нашому магазину, поставити коробочку у нас, чому ми були дуже раді, тому що сама збираю ці батарейки і ищем завжди місце з сім'ями, де б це можна було викинути. Тим більше є такий варіант, що знаю точно, що ці батарейки підуть на переробку. Вопросу здесь не стояло, щоб її не поставити. Сюди можна приносити до 20 батарейок від однієї людини. До речі, це можуть бути і акумулятори від гаджетів та ноутбуків, павербенки та батарейки-таблетки. Маєте більше – шукайте інформацію про «Здавайтеся батарейки» у мережі і відправляйте самостійно. Додамо, що одна така коробочка рятує до 8 тисяч метрів квадратних землі від безповоротного забруднення токсичними речовинами. Організації їхнє встановлення зазвичай оплачують, а виручені кошти спрямовують на втілення реформи в сфері токсичного сміття в Україні. На Рахівщині провели Кубок Богданської долини із міні-футболу. Участь у змаганнях взяли 8 команд. Спортивне свято не обійшлося без частувань та нагороджень. Краща команда отримала кубок, ну а всі інші учасники турніру – грамоти та медалі. Грати у футбол та отримувати від гри задоволення можна не лише влітку. Це довели команди, які під час новорічно-різдвяних свят вирішили позмагатись за Кубок Богданської долини з міні-футболу. Ви молодці! Дякую за те, що приїхали, не полінувалися, взяли участь і створили гарне спортивне свято. Попри морозну погоду, градус емоцій на полі зашкалював. Такі змагання з міні-футболу у Богдані вже стали традиційними. На думку гостей спортивного свята, такі спортивні заходи допомагають популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед молоді. Подія дуже гарна, тому що ми проводимо цей турнір на новому футбольному майданчику. Цей майданчик є величезним досягненням громади, цей майданчик є здобутком громади. І ми маємо змогу сьогодні проводити цей турнір саме завдяки тому, що цей майданчик вже стоїть у Богдані. Про цей майданчик багато мріяли, про нього багато говорили, і ось мрії втілилися в життя. Популяризуємо здоровий спосіб життя і міняємо стереотипи. Футбол – це не тільки літо, футбол – це, звичайно, і взимку. І дуже прекрасно, що сьогодні величезна кількість діточок саме тут проводить своє дозвілля на цьому прекрасному спортивному майданчику. Не обійшлося свято без частувань. Гуцульські страви, приготовані на свіжому повітрі, усім прийшлись до смаку. Ну а після завершення змагань настала черга нагороджень. Ви показали гарний футбол, ви показали спортивні відносини і жаду буду перемоги. Це є найголовніше. Медалі та грамоти отримали усі команди-учасники. 5 команд з
Богданської долини та три команди гості. Дві команди Рахова і одна команда з Квасів. В запеклій боротьбі це є приємність. Кубок залишився на Богданській долині. Це також є плюсом. Як і в будь-якій грі, переможець завжди один. Цього року Кубок долини отримав ФК «Ростоки». Футбольні змагання пройшли за підтримки народного депутата України Василя Патьовки та голови Рахівської РДА Віктора Медведя. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Безпека продуктів, впровадження нової системи. Сторічний ювілей. Привітання від народного депутата України. Таким був інформаційний підсумок 21 січня. Я ж з вами прощаюсь. Дякуємо за довіру і бережіть себе. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.